Зупинили через порушення правил дорожнього руху, а знайшли наркотики. Вчора вночі в Сарнах патрульні помітили вазівку, водій якої порушив правила дорожнього руху. Машину зупинили, водій почав нервувати. Тож правоохоронці вирішили, що в салоні можуть бути заборонені речовини. Поліцейські провели візуальний огляд салону автомобіля та виявили пакет жовтого кольору, щодо вмісту якого 40-річний сарничанин не зміг надати чітку інформацію та плутався в поясненнях. Під час подальшого спілкування із патрульними водій різко почав рух свого автомобіля, намагаючись втекти. Поліціянти відразу почали переслідування і через деякий час зупинили автомобіль втікача. Однак водій на цьому не зупинився, покинув автомобіль та побіг з невідомим пакунком. Патрульні наздогнали втікача. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. В згаданому пакунку були наркотики. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.